Привіт! З вами Тася. Сьогодні хочу поділитись перевіреним рецептом приготування домашньої ковбаски. Розповідаю все покроково і навіть якщо ви ніколи не готували домашню ковбасу, запевняю, що у вас все вийде. Перелік складових та точну вагу я залишу в описі під цим відео. Першочергово підготуємо кишки. Що хочу сказати, хоча я купую вже вичинені, все одно вважаю за потрібним перемити їх додатково і продезінфікувати розчином з марганцівкою. Вона має антимікробну і антисептичну дію. Щоб не було коричневих цяточок від кристалів марганцівки, необхідно краще перемішати розчин. Залишаємо вимочуватись, а тим часом підготуємо м'ясо. Нам потрібно 5 кг. Я беру яблуко або кострець. Головне, щоб не було дуже жирне. І щоб шматочки взагалі були різного розміру, я нарізаю частину кубиками, а деяку частину крупними шматочками. Я обираю з бочків. Він не має стороннього запаху і добре топиться. Його нам потрібно 1 кг. Використовуючи таку насадку, весь жир та решту м'яса я перекручую на м'ясорубці. Ось так виглядає жир і м'ясо після оброблення. Як бачите, все м'ясо у нас подріблене різними способами. Це нам дасть неймовірну структуру. І коли ковбаска вже буде смажена, вона буде соковитою з чіткими шматочками м'яса. Кишки вже продезінфікувалися, зливаємо воду з марганцівкою та промиваємо всі кишки, пропускаючи воду всередині. Тим самим ми перевіряємо її ще на цілісність. Якщо десь є дирочка, перерізаємо, щоб при наповненні м'ясом вона не розірвалась. В мене вийшла вся ціла. До речі, останнім часом при заготівлі ковбаси я стала додавати гірчицю. Вона надає пікантності в готовій страві та приємного аромату. Залишаємо так на 5-10 хвилин. М'ясо я розділила на 2 миски, щоб зручніше було вимішувати. Перець додаю чорний, мелений, 10 грам. Ковбаса виходить в міру пряна. А ви орієнтуйтесь на свій смак, можете додати якусь іншу приправу. Що стосується солі, тут також все індивідуально, але щоб ви могли зорієнтуватись, в мене пішло 3 столові ложки солі на цей об'єм. На цьому всі попередні приготування завершено. Тепер нам знадобиться м'ясорубка з насадкою саме для виготовлення ковбаси. Надіваємо на неї кишку, намагаємось робити це обережно, щоб не порвати. Перев'язуємо товстою ниткою на 2 вузлики та перерізаємо. Це буде початок нашої першої ковбаси. Починаємо наповнення. Притримуйте ковбаску та одночасно робіть притискаючі рухи, щоб м'ясо рівномірно розподілялось. Щільність наповнення залежить від того, якого розміру ви хочете отримати кільце. В мене взагалі було 5 метрів цілої кишки. Я щільно її наповнюю, але враховую те, що не повинно бути дуже туго, інакше вона може розірватись. Взагалі, на 5 кг м'яса і 1 кг жиру в мене впритул вистачило 5 метрів кишки. Я рекомендую брати все ж таки запасом, враховуючи те, що може щось піти не так і кишка порветься. Тому краще на цей об'єм брати десь 6-7 метрів. Щоб вам було легше перерахувати на ваш об'єм, рахувати можна по такій пропорції. На 1 кг м'яса 1 метр кишки, плюс 1 метр додатково на запас від розриву. В мене вийшло 5 кілець домашньої ковбаси. Таку не купиш в магазині, не купиш на базарі. Я вже чесно забула, коли останній раз купувала ковбасні вироби. Я все намагаюсь готувати сама. Складного нічого немає, але ж результат того вартий. Ковбасу можна готувати одразу, а можна заморозити. Я всю заморозила. Прийшов час готувати. А я сьогодні буду запікати в духовці. Я не чекала, доки вона повністю розмерзне, тому ставлю в ненагріту духовку. Викладаю топлене масло
І роблю проколи шпажкою. Спочатку це треба для того, щоб було куди виходити киплячому жиру і щоб не лопнула ковбаса. Накриваємо фольгою та ставимо, як я вже казала, в холодну духовку, щоб вона нагрівалась поступово. Час випікання залежить від розміру та від температури кільця ковбаски. Враховуємо те, що ковбаса нагрівається разом з духовкою, тому час у нас виходить довший. Фіксуємо 40 хвилин від того, як духовка набере потрібну температуру – 200 градусів. По закінченню часу підсмажуємо по 10-15 хвилин з кожної сторони. Ну ось, готово. Послухайте, як вона скварчить. Ось така неймовірна домашня ковбаска в нас вийшла. Докладені зусилля варті того. Запашна, соковита, в міру солона і пряна. Дуже фактурна, з кибочками м'яса. Це незаперечно найкращий рецепт. Приготуйте, ви не пошкодуєте. Щоб не пропустити нові відео, підпишіться на мій канал. Я готую перевірені рецепти. Дякую за довіру і до зустрічі!